Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Сьогодні ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання буде під номером 2. Тема «Додаємо і віднімаємо числа». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Знайди значення виразів за схемами. І дані ось такі схеми, і дані вирази, які ми повинні зробити так само, як у цих схемах. Так, ну що ж, давай подивимось, що тут у нас. 82 відняти 50. Ми вже подібні приклади розв'язували. Хто не розв'язував, не розуміє, як це робити, дивись попередні декілька, 3-4 відео, там ми розбираємо по частинках, як це робити. І так, бачимо, що по схемі нам потрібно 82 розкласти на десятки та одиниці. В самій назві числа ми вже чуємо це 82. Тобто це буде 82. Навіщо це нам? Це нам потрібно для того, щоб ми замінили 80 на наш розклад розрядний, так, 82. Відняти 50 ми так і записуємо, відняти 50. І тепер, оскільки ми віднімали 50 – це у нас десятки, то ми розклали для того, щоб від десятків відняти десятки. 80 – відняти 50. 8 десятків – відняти 5 десятків. Це буде 3 десятки, тобто 30. І 2 одиниці так і залишаються. Ось вони – додати 2, так воно і залишилось – додати 2. 30 – додати 2 дорівнює 32. Далі 46, тобто вийшло 32. 46 також розкладаємо. 46 на 40 і 6. Записуємо, замість 46 записуємо, що це 40, додати 6. І далі ще треба нам додати 20, також записали. Тепер до десятків додаємо десятки. 4 десятки, додати 2 десятки, буде 6 десятків, а отже це 60. І ще у нас додати 6 одиниць. Записали 6 одиниць. 60 додати 6 буде 66. Так, музика нам не потрібна. Без музики продовжуємо. 66. Ну, зрозуміло, так? Принцип, як робити. Тепер швиденько розв'язуємо вирази, які нам дані. 60, перше це 62, додати 10. Так само робимо. Наше число розкладаємо на десятки одиниці. 62 – це 60, додати 2. І додаємо 10. Тепер до десятків додали десятки. 6 додати 1 – це 7 десятків, а отже 70. І залишається двічка, додаємо двічку, отримаємо 72. Давай на віднімання спробуємо. 38 відняти 20. 38 – це 30. І 8, додати 8, і відняти 20. Тепер треба від 3 десятків відняти 2 десятки. Залишиться 10 десятків. І ще ось це додати 8, воно так і залишилось. Ми з ним нічого не робили, так? Ми одиниці не займали. Отже, 10 додати 8 дорівнює 18. 74 відняти 50. 74 ми розкладаємо на 70, додати 4. І далі записуємо відняти 50. 7 десятків, відняти 5 десятків, дорівнює 2 десятки. 2 десятки – це 20. І додати 4. Так і залишили. 20 додати 4 дорівнює 24. 46 додати 30. 46. Прямо так і розписуємо. Так, 4 – це 4 десятки, кому не зрозуміло. Але мені здається, що 40 і 6. Все зрозуміло, так і розписали. 40 і 6. Додати 30, додати 30. 4 додати 3 – це буде 7 десятків. І додати 6 – буде 76. 62 відняти 10. Давайте по-іншому. 6 десятків – 2 одиниці. Так і розкладаємо. 60 додати 2. 6 десятків додати 2 одиниці. Відняти 10. Ну, по-іншому будемо говорити. Розв'язувати будемо все також. Від 6 десятків відняти 1 десяток буде 5 десятків. І ще додати 2, утвориться 52.
Далі 38 додати 20. 38 – 3 десятки розкладаємо, це 30. І 8 – одиничок. І додаємо 20. До 3 десятків додати 2 десятки, буде 5 десятків, це 50. І ще додати 8. Утворилось 58. 58 відняти 40. 58 – 5 десятків, розкладаємо, це 50, і додати 8. І далі треба відняти ще 40. 5 десятків відняти, 4 десятки буде 10 десятків. Тобто десятки працюють з десятками. Одиниці чому ми просто переносимо? Тому що більше одиниць тут немає, так? Тому 8 одиниць просто перенесли сюди. 10 додати 8 – 18. І останній вираз – 26 додати 60. 26, зрозуміло, це 20 додати 6. І додати 60. 20 додати 60, це 2 додати 6, це 8. Отже, 80. І додати 6, це буде 86. Ось і все. На цьому завдання вирішено. Не забувайте ставити лайки. Вам не тяжко, а нам приємно. І також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. Ну, а я з усіма прощаюсь. До наступного завдання.